Наразі 26 тисяч внутрішньопереміщених осіб та місцевих жителів, що потребують підтримки, отримують допомогу від товариства Червоного Хреста. За майже рік війни потреба не стала меншою. Сказати за тиждень, у нас було 1226 чоловік, які отримали продуктові набори, гігієну, ковдри, рушники, розкладушки, матраци. Аби отримати допомогу, потребуючі можуть прийти до Хуської ЦРЛ та отримати пакунок за необхідності. І ми стараємося надати чим допомогу, і де ми так само у нас є жива черга. Ну, ми вирішили так, що зробити живу чергу, тому що є, наприклад, електронна чи по талонах. Не всі люди можуть, наприклад, не всі мають телефони, наприклад, записатися електронно. Підтримують і вразливі категорії населення. Зокрема, діє програма разом з сімейними лікарями для надання медичної допомоги людям похилого віку та тим громадянам, що проживають у віддалених населених пунктах. Із жовтня місяця було відкрито мобільну медичну бригаду Товариства Червоного Хреста України у Хуському районі, яка надає медичні, фармацевтичні, психологічні послуги для громадян, забезпечує Червоний Хрест у співпраці з медиками первинної ланки Хуського району. Також для громадян видається безкоштовно є послуги консультації сімейного лікаря. Підтримують і маломобільних хворих. Виїжджають до пацієнтів щодня на обладнаній кареті швидкої допомоги. З сімейним лікарем вони виїжджають, якщо є потреба людям. І координую вже машину, і шофер у мене працює. Також у пункті з найменшими українцями працює психолог. Адже моральної підтримки ВПО потребують так само, як і матеріальної. До нас приходять дітки, це так як місцеве населення, це і дітки ВПО, які опинилися тут. До нас дітки приходять, ми з ними займаємося, це всі види з елементами творчості. Ми ліпимо, малюємо, спілкуємося. Діти дуже різні приходять, є такі комунікабельні, є не дуже. Але з другого, третього візиту вже дітки починають більш такі активні. Вихованці задоволені заняттями. Там люблю, там граюся. Працює осередок Червоного Хреста у Хусті з 10 до 15 години.